Жертв Голокосту сьогодні згадували в Верховній Раді. У кулуарах вирішили віддати шану загиблому часи винищення єврейського народу. Хто відвідав зустріч, як усе відбувалося, розкаже Юлія Жешко. 6 мільйонів євреїв, серед яких люди похилого віку, жінки та діти, були вбиті та закатовані в часи найбільшої світової трагедії – Голокосту. Пам'ять про загиблих в період з 1933 по 1954 роки вшановували у Верховній Раді України. Про Голокост потрібно не згадувати періодично, а пам'ятати про нього вічно, наголосив головний рабин України Йонатан Маркович. Час тут зібралися, щоб пам'ятати і почати. Жертва Голокосту. Дуже важливо пам'ятати їх, цих людей, що похоронені іменно в Україні, що були вбиті в Україні. Вони були громадяни України, вони не були громадяни іншої країни. Вони були вбиті німцями і тих людей, що допомагали їм, к сожалению. Іноді це були їхні сусіди навіть. Я можу сказати насчет моєї бабушки, дедушки. Вони жили тут, в Україні. Їхні предки жили тут, в Україні. Взяли моєго прадідуся і зажгли у нього вдома разом з його внучками і з його жінкою. Згадували у Раді не лише обставини трагедії, а й вшановували пам'ять своїх родичів, адже сім'я кожного з присутніх тут відчула горе втрати у ті самі страшні часи. Саме Червона армія, яка наступала на українському фронті, звільнила концтабір Освенцим. І побачили там тих, хто вижив. Вони побачили людей, яким вдалося вийти з пекла. Але це ще не вся історія, тому що не лише 6 мільйонів євреїв було вбито Освенцимі. На території колишнього Радянського Союзу було знищено 2,5 мільйони. Із них 1,5 мільйона євреїв в Україні. Уявіть собі, півтора. 6 мільйонів сердець – така символічна назва цього заходу. І окрім народних депутатів, послів, консулів та дипломатів, тут були присутні й ті, хто застав страшні часи. Тих, хто пройшов концтабори, було лише декілька, але зустрічали їх стоячи, як героїв. Саме головне було дуже трогательно бачити – це виживших узників гетто і людей, які вижили в Холокості. К сожалению, у нас не будет возможности их еще долго видеть, но нам нужно им оказывать большое уважение. Я думаю, что такие мероприятия очень важны. Без памяти нет жизни, нет будущего. И если мы не будем это помнить, то это может повториться. А мы все должны все делать для того, чтобы это никогда не повторилось, этот кошмар. Утім, деякі парламентарії закликають не поділяти громадян на спільноти і сприймати трагедію українських євреїв як одну з найбільших національних втрат. І закріпити це на державному рівні, адже це має значення для викорінення такого явища, як антисемітизм. Україна на даний момент не має законодательного об'єднання Холокосту. Ми всі розуміємо, що це, але в законодательстві у нас це не прописано. Я, кстати, зараз займаюся в свободное время этим вопросом. Пан посол Израиля сказав сьогодні, що в Україні знизився рівень антисемітизму до 27%, але все ж таки ми маємо ще проблеми, ми маємо знайти людей, котрі намалювали фашистський знак на пам'ятнику Шолома Алейхема, але я вдячний правоохоронним органам України за їх роботу, плідну роботу, що вони не допускають ніяких виявів нових антисемітизму. Зважаючи на це, не лише світова спільнота, а й безпосередньо українська влада має докласти зусиль, аби трагедія не повторилась ніколи. Це на 6 мільйонів і це на життя. Завершилось вшанування пам'яті хвилиною мовчання. Юлія Жешко, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер».